Палочку берешь палочку и тесоночку берешь. Я сошу. Пацани, а ви замикаєте круг. Вот. Бачите? Коли ви всі тримаєте руки, ось хтось тільки відпустив, лампочка перестає працювати, наша паличка. Але волоси не проводять, бачиш? За руки треба. Тільки треба контакт має бути з кожою. Пацани, хто розімкнув руку? Ну все, бачите, ви.